Завтра у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування військовослужбовця Максима Омельчука. Боєць був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 21 лютого під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Табаєвка Харківської області. Поховають Максима Омельчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа.